У селі Боржавське, що на Виноградівщині, будують нову сучасну амбулаторію. Ще у 2018 році Виноградівський район отримав субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам, які були спрямовані на розвиток закладів охорони здоров'я сільських місцевостей. Субвенційні кошти надійшли за підтримки народного депутата Владислава Поляка. В тому ж році ми готували пакет документів, в якому засвідчували те, що нам потрібно справді побудувати нову амбулаторію у селі Боржавське. Тоді до пакету документів ми подавали попередньо зведений кошторис, і згідно попереднього зведеного кошторису вартість даного будівництва становила 4 мільйона 985 тисяч, із яких однією з обов'язкових умов було те, що 10% мала надати районна рада. І це була та умова, без якої будівництво відбутися і розпочатися не могло. Коли всі кошти вже отримали, після виготовлення проектно-кошторисної документації стало зрозуміло, що вартість проекту зросла. Так вийшло, що приблизно 1,2 мільйона гривень нам на будівництво не хватило, на благоустрій території. І тоді голова Боржавської сільської ради, відповідно Боржавська сільська рада, вони є замовниками даного будівництва, значить, вони довели до відома цю інформацію мені, довели до відома інформацію безпосередньо до нашого засновника, це до Виноградівської районної ради, і було прийнято клопотати про допомогу у виділенні дотації на дане будівництво до народного депутата, який представлений від нашого округу, і вже, як тепер ми дізналися, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, все-таки ми ці гроші отримали, і це будівництво все-таки цього року нарешті завершиться. На сьогодні тут зведена будівля амбулаторії з покрівлею, встановлені металопластикові вікна та двері, проводяться внутрішні та інші роботи. Лікувальний заклад будують за типовим проектом по всій Україні, де передбачено всі необхідні приміщення: реєстратура, кабінет сімейного лікаря, кабінет педіатра, процедурна, кабінет щеплень. Ми є первинна ланка, тобто ми надаємо первинну медичну допомогу. В основному у нас це є профілактичні щеплення, це є профілактична санітарно-просвітницька робота. В амбулаторії буде працювати один лікар, буде працювати 6 медсестер. Відповідно, вони будуть турбуватися про здоров'я населення села Боржавське. Ще один об'єкт у Виноградівському районі, на який виділили кошти із урядової субвенції, це дорога Виноградів-Олешник, яка вже багато років знаходиться в занедбаному стані. Місцеві скаржаться, що від такого шляху ламаються автівки і не пам'ятають, коли востаннє цю ділянку ремонтували. Дорога і так погана, навіть якщо й підсипали оті ями, просто їх мало легше проїжджати, але від того вона ся не міняє. Упаде дощ, через 2-3 дні вимиє то опять з тих пробоїн. Зараз пройти із Олешника, Виноградово, то є дуже важко. Машина після ремонту два рази поїде в Виноградово, людина вже треба її опять ремонтувати. Знаєте, що мені вже 64 роки, я дуже важко вспомнити, що коли там ремонт був. То хіба що от ще при Совєтському Союзу, після того не було ремонту. От відколи Україна стала, там ремонту практично не було. Дуже погано. Якщо сюди на під Виноградово їхати, то там погана дорога. Та взагалі ужасна. Там би треба дорогу. У нас дорога на Олешник взагалі немає. Ще в центрі села не такий рух, а там дуже великий рух і дороги ніякої нема. Там треба погрузнути, погубити колеса, як їхати. Дорогу взагалі не ремонтують, дорога в критичному стані. Як із першотравневої, з Виноградова, так і на Підвиноградово. Час від часу люди власними силами намагаються хоч якось засипати ями на цій ділянці дороги. Молоді хлопці збирають, хто скільки може, там є у ноутбукові, у фейсбукові, викликано, хто скільки може, дають гроші по 500, по 600, по 1000 збирають, ідуть, засипають яму, та й все, другого виходу нема. Сільський голова каже, ця дорога має дуже велике значення для місцевих жителів, адже більшість із них працюють у Виноградові і доїжджати туди кожного дня досить проблематично. Ця дорога в досить плачевному стані знаходиться. На даний час, вже досить довгий час, вона є, по ній їздять автобуси, і багато разів були нарікання, особливо зимою, коли сніг потім відтаює, вода вночі замерзає, вода налипає на ці обочини, навіть автобуси не могли приїжджати ці ями. Раніше ця дорога була на балансі району, проте у 2018 році ситуація змінилася. У 2018 році
Була пропозиція від голови обласної держадміністрації, що якщо сільська рада зробить за власний кошт проєкт, проплатить експертизу, то, можливо, якщо буде документація, бо так як немає документації, не можна отримати якісь кошти. І якщо зробить сільська рада цей проєкт, делегує його райдержадміністрації, то тоді виділять кошти. Ми таке зробили, виготовили проєкт даної дороги Виноградів-Олешник, зробили експертизу і рішенням сесії делегували райдержадміністрації. Тоді провели тендер, і основною умовою було те, щоб ремонтні роботи розпочалися саме із села Олешник. Цю умову виконали і почалися будівництво цієї капітальний ремонт дороги із центра села Олешник, де ніби вона мала закінчуватися. Відремонтували порядка 700 метрів приблизно, і потім коштів не було, і ремонти закінчилися ці. Того ж року вдалося розпочати ремонтні роботи і зробити невеликий відрізок дороги, яка проходить у центрі села. Дорога тримається, не потріскала, не полупала, не сіла. Слава Богу, держиться раз. І от, щоб продовжити ремонтні роботи, не вистачає фінансування. Із проханням посприяти у виділенні коштів на ремонт цієї дороги звернулися до народного депутата Владислава Поляка. Дорога зв'язує село із містом Виноградів. Крім того, нею їздять багато автобусів, маршрутні автобуси. Їздять люди з сусідніх сіл, це Вербовець, Пушкіново. Потрібно її відремонтувати. Вроді до міста получається десь порядка 8 кілометрів, але щоб доїхати, треба майже півгодини. А за ці півгодини можна доїхати до Мукачева погарною дорогою. Різниця 8 кілометрів, 10 і 50 кілометрів до Мукачева. І от завдяки сприянню народного депутата вже найближчим часом на відрізку автошляху Виноградів-Олешник розпочнеться ремонт дорожнього покриття за рахунок урядової субвенції. На даний час, наскільки я знаю, є постанова Кабінету міністрів, що там виділили порядка 9 мільйонів. І одне просто було в мене прохання, що якщо виділять кошти, щоб знову продовжили, от як закінчила ця фірма, що робила, щоб продовжили від нашого села. Тому що якщо дивитися вже... Ця дорога, вона йде через Винограду, вулицю Першотравнева. Там краща дорога, у міста більший бюджет, воно може собі дозволити, там її постійно ремонтували, і вона не в такому стані, як між селами наш, між містом і селом. Таким чином, із субвенції уряд профінансує вже 3 об'єкти у Виноградівському районі: ремонт дороги Виноградів-Олешник, будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Боржавське, а також будівництво спортивного майданчика із штучним покриттям у селі Вербовець.